plays the first and third etudes of Georg Widmann. Вітаю вас! Я хотіла лише подякувати за те, що ви прийшли сьогодні та розповісти трохи про наступні твори, які прозвучать. Це перший та третій етюди Георга Відмана. So far he has written 6 etudes for solo violin, and each one it was sort of thought of as a compositional experiment, exploring different aspects of violin playing. To me, each etude creates its own unique world of sounds and colors. Цей композитор наразі написав 6 скрипкових етюдів, і кожен з них є своєрідним експериментом, який відображає різні аспекти скрипкового мистецтва. Для мене кожен з цих етюдів наповнений кольорами та світом. In a letter to his friend Peter Schoeffer, for whom he had written etude number 1, he expressed the physical and internal struggles that he was going through during that time, which manifested through his music. У листі до свого друга Пітера Шепарда, для якого він складав перший етюд, композитор написав, що його твір передає його фізичну та внутрішню боротьбу, яка відбувалася за той час, коли він писав його, і яка знайшла вираження у його музиці. In his letter he wrote, "This music is silence with some events in it, very intense, calm, lonely, harsh and brutal at the same time. It's a letter to you expressing my emotions far better than these words ever could." У листі він написав: "Ця музика – це тиша, яка наповнена певними подіями. У ній є спокій, інтенсивність, самотність, суворість та жорстокість в один і той же час. І ця музика – це мій лист до вас, який виражає все краще, ніж слова, які я зараз пишу." I'm very grateful to have this opportunity to share this music with you. Thank you very much. Я дуже рада мати можливість сьогодні презентувати вам цю музику. Дуже вам дякую.